Друзья, привет! Меня зовут Сергей, я продюсер компании Clever Studios. И сейчас вы видите, как происходит съемка такой рекламы для компании Wire, продукта ORSM. Інфекція та запалення не підуть, якщо ними не зайнятися якомога раніше. Як вам? Таке частування? Спрей для горла Орасепт. Проти болю, інфекцій та запалення. Допомагає здолати перші ознаки хвороби горла. Орасепт, щоб симптоми не засиджувались.